24 січня до оперативно-координаційного центру управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу квартири на 5-му поверсі 9-поверхового житлового будинку, що знаходиться в обласному центрі по вулиці Пухова, 113. На місце події оперативно прибуло 5 відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста у складі 15 чоловік. На той час відбувалося горіння у квартирі, де мешкав господар 1943 року народження та його дружина 1946 року народження. Під час спроб самотужки загасити пожежу, на жаль, жінка отримала опіки дихальних шляхів і була каретою швидкої медичної допомоги доставлена до другої міської лікарні. Надзвичайники, які працювали в апаратах захисту органів дихання та зору, евакуювали 10 чоловік з під'їзду, серед яких були діти. О 13:26 пожежу було ліквідовано. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.